Я вас вітаю в ефірі «Точка зору». В гостях у нас сьогодні Анатолій Торяник, заступник начальника головного управління Державної служби з надзвичайної ситуації в Харківській області. Я вас вітаю. Доброго дня. Останнім часом в ЗМІ багато інформації щодо можливих військових дій чи інших надзвичайних ситуацій. І ви, в принципі, перші, хто може проінформувати нас, як правильно діяти в таких ситуаціях. І, в принципі, що ви робите для того, щоб люди знали, що їм робити? Добре, дякую за питання. Державна служба з надзвичайних ситуацій одним із основних завдань у нас є це навчання населення діям в разі виникнення або загрози виникнення надзвичайної ситуації. І дуже велика робота проводиться із цього напрямку. Особливо ми проводимо навчання в навчальних закладах, це і в школах, і в університетах, інститутах, в академіях, і в дошкільних закладах разом із департаментом цивільного захисту Харківської обласної державної адміністрації, а також із відділом освіти. Проводимо як навчання дітей, викладачів, персонал, який відповідає за дії у разі виникнення надзвичайної ситуації, так і навчання дітей, учнів, студентів, що їм необхідно робити, що їм необхідно знати в разі загрози або виникнення надзвичайної ситуації. Тут нам ще дуже сильно допомагають останнім часом хибні замінування, коли надходить інформація про те, що заміновані навчальні заклади, там об'єкти з масовим перебуванням людей, торгівельні центри і таке інше. Також під час таких надходження такої інформації ми все рівно проводимо евакуацію і учнів, і людей, і персоналу, і проводимо перевірку на наявність вибухонебезпечних предметів і таке інше. Там залучаються всі служби, які повинні реагувати на такі виклики, так. А як дітки, до речі, реагують, коли там до школи, до дитячого садочка приїжджає там декілька машин таких дуже великих? І як я хочу сказати, що для них вже стало таким звичним, тому що ці такі тренування на випадок виникнення пожежі, ну, ми безпосередньо проводимо тренування на випадок виникнення в школі пожежі. Тобто вже всі класи, всі викладачі, всі вже знають, що їм необхідно робити, куди вести дітей, про те, що і ті перевірки, які зараз йдуть, і ті тренування, вони показують, що і всі евакуаційні виходи вже відкриті, і класи знають, по якому маршруту необхідно евакуюватися з того чи іншого класу. Також і засоби первичних пожежогасіння всі в справному стані знаходяться. Дуже багато, ну, хочу сказати, що змінилося і відношення, і стан наших навчальних закладів за останні роки. Тому що це викликано сьогоденням вимогами. Але ж все ж таки, знаєте, такі навчання, вони дещо відрізняються від реальних таких надзвичайних ситуацій. Чи вміють, наприклад, ті ж вчителі, там, працівники школи користуватися вогнегасником, наприклад? Ну, тією інформацією, якою я володію, я хочу сказати, що так. Майже всі вчителі мають вже практичний досвід і знання достатні для того, щоб використовувати і першим діям в разі виникнення пожежі або надзвичайної ситуації. Тобто є. І їхній рівень підготовки змінився в цьому напрямку. І ви хотіли, напевно, сказати про пам'ятки, так, які є в наявності? Так. Ну, головним управлінням, розроблені Державною службою з надзвичайних ситуацій, розроблені пам'ятки, в яких дуже просто, без лишньої інформації, доведена інформація для людей, всіх для харків'ян, для жителів області, що необхідно робити в разі отримання сигналу, увага всім, або загрози виникнення надзвичайної ситуації. Тобто у нас є система оповіщення населення в разі загрози або виникнення надзвичайної ситуації. Тренування цієї системи проводяться щомісяця. І я так вважаю, що кожен харків'янин чув, коли включається переривчастий сигнал,
сирени. Його чутно по всьому місту. Його чутно по всьому місту, і я скажу більше, навіть по всій області. Також населено одночасно, так відбувається і в Харкові, і в області. Це залежить від того, де проводиться тренування, або де загроза виникнення надзвичайної ситуації. І в разі, коли почули сигнал, переривчасте звучання сигналу сирени, то це означає, що необхідно включити любі засоби зв'язку, тобто чи телевізор, чи радіоприймач, чи якісь радіо, якщо у кого-то є радіоточки, то на першому каналі там, і прослухати ту інформацію, яка буде доводитись до населення. І потім через ці ж засоби зв'язку буде доводитися необхідна інформація для того, щоб інформувати населення про виникнення або загрозу виникнення надзвичайної ситуації. І, можливо, зараз варто сказати, які саме є надзвичайні ситуації, якого характеру? Ну, надзвичайні ситуації бувають природного, техногенного або воєнного часу. Тобто загрози можуть бути самі різні. Це може бути і хімічна небезпека, і радіоактивне забруднення. Тобто надзвичайних ситуацій може бути багато. Або виникла пожежа десь. До оповіщення населення також можливо залучати і системи оповіщення на об'єкті. У нас дуже багато торгівельних комплексів, у нас в метрополітені є системи оповіщення, які також можуть бути залучені для доведення інформації до населення. Тобто, сигнали інші? Коли саме в будівлях, наприклад, оповіщення? Ну, в будівлях буде чисто текстувати, доводитись інформація про те, що виникло, яка загроза, чи вже виникла надзвичайна ситуація. Тобто це буде вже текстове доведення інформації до населення. Ви знаєте, коли цей сигнал звучить по всьому місту, навіть якщо, в принципі, ви попереджаєте, що там через два дні, через день буде таке тренування, оповіщення. Так, це буде десь за тиждень попереджання. За тиждень навіть. Все одно, знаєте, люди так от, ну, вони бояться, можливо. Ну, не всі знають, дещо... не всі почули, що, це, всі що почули. Це було да. тренування. Да. Да. І якщо, в принципі, існує паніка, коли ви говорите, що це лише навчання, то якщо це насправді будуть, люди будуть панікувати. Як заспокоїтися і прослухати ту інформацію, яка буде по радіо? Панікувати не потрібно ні в якому разі. Тобто паніки не повинно бути. Паніка може виникнути тоді, коли людина не знає, що відбувається і що робити. А для того, щоб не було паніки, необхідно до цього готуватися. Тобто необхідно підготувати як і тривожну валізу, як завчасно визначити місця, де можна укриватися від загрози ураження. Тобто у нас в Харкові і в Харківській області є захисні споруди, які можна використовувати для укриття населення. Це і сховища, і протираційні укриття, і їх найпростіші. Періодично їх перевіряють. От так, нещодавно вони... з журналістами там рейд влаштовували по захисним спорудам. Ну, інформаційно можна їх якби перевіряти. І у нас ці всі об'єкти, вони переліковані, вони всі на обліку знаходяться. І на офіційному сайті головного управління ДСНС в Харківській області розміщена інтерактивна карта, на яку нанесені всі захисні споруди, які можна використовувати в якості укриття. Тобто люба людина може зайти на офіційний сайт головного управління, відкрити цю інтерактивну карту і подивитися, де від їхнього проживання знаходиться найближча захисна споруда. Якщо щось не вдається, не може людина знайти свою захисну споруду, можна зателефонувати на 101 і там вам диспетчера розкажуть, де ця захисна, до їхньої адреси найближче, куди можна слідувати для того, щоб укритися. Як виглядають ці захисні споруди? Це різні. Це є сховища, які пристосовані для укриття. Вони, як правило, знаходяться на підприємствах. Для того, щоб працюючих об'єктів на об'єкті стратегічного значення, скажімо так, можна було в разі виникнення небезпеки укривати в цих сховищах. Є протирадіаційні укриття. Це також більш складні укриття, які пристосовані безпосередньо для укриття або робітників, або населення.
Є ще подвійного призначення об'єкти. Це такі як метрополітен, на якому можна, у нас 30 станцій метро, переходи станцій метро, саме безпосередньо станції метро, їх можна використовувати і вони передбачені, їх використовувати в якості об'єктів укриття. Тобто там ми можемо в місті Харкові на 30 станціях за розрахунками можна укривати десь близько 150 тисяч чоловік. Тобто, якщо десь поряд з проживанням знаходиться станція метро, то її можна розраховувати для того, щоб в ній укриватися. І також є об'єкти подвійного призначення. Це такі як переходи, підземні паркінги, якісь підземні об'єкти, які в повсякденному житті використовуються для діяльності. І в разі виникнення надзвичайної ситуації їх можна також в них можна укриватися. А щодо от підвалів будинків житлових в місті Харкові, я хочу безпосередньо за місто Харків. В місті Харкові більше 4000 таких підвалів. Тобто ми їх ще починаючи з 15-16 років готували міська адміністрація. Дуже велику роботу провела для того, щоб визначити. Придатний цей підвал для укриття чи не придатний, тому що не всі підвали можна використовувати в якості укриття. Тому визначили більше 4000 підвалів житлових будинків в місті Харкові, які можна використовувати в якості укриття. І вони всі обліковані, ще раз кажу, вони всі нанесені на інтернативну карту, можна подивитися, можна зайти. І якщо немає інформації там, то цю інформацію також можна отримати в ЖЕКах, у них є ця інформація. Добре, я прослухала по телебаченню чи по радіо інформацію, яку надають, що робити, куди бігти, що з собою брати. І що, в принципі, відбувається наразі там, в місті чи в країні? Що далі? До надзвичайної ситуації необхідно готуватися завчасно. Тобто це і такі питання, як підготувати, відремонтувати автомобіль, заправити його, тримати його в справному стані, якщо ви плануєте проводити евакуацію, якщо плануєте кудись виїжджати там, до родичів чи кудись за територію, за межі міста Харкова чи Харківської області, це якщо в разі евакуації. В разі надзвичайної ситуації, там великої якоїсь техногенної, ми зараз живемо в вік техногенних аварій, катастроф, природних катаклізмів. Якщо необхідно підготувати тривожну валізу, тобто вона повинна бути вже на поготові, і ви повинні розуміти, що робити. Це додатково до того, щоб не було паніки. Якщо ви розумієте і підготувалися, то паніки не буде. Тривожна валіза. Дуже багато інформації зараз знаходиться в інтернеті, куди можна знайти перелік і там різні варіанти тривожних валіз, рекомендації волонтерів, рекомендації різних громадських організацій, які переліковують ті предмети, які вкрай необхідно мати в тривожній валізі. Хочу сказати, що різні ситуації, це в залежності від і пори року, коли це літом, взимку там. Необхідно ті речі, які обов'язково повинні бути в тривожній валізі, це продукти харчування, тривалого зберігання, вода, медикаменти, медичні ліки, в залежності, якщо людина хвора, то на тривалий час, щоб були ці медикаменти для того, щоб надавати собі допомогу. Обов'язково засоби надання медичної допомоги в разі отримання якоїсь травми, перев'язочний матеріал, там, і таке інше. Також документи обов'язково, документи, кошти, гроші там. І ті речі, які в повсякденному побуті, вони для людини складають якісь дуже важливі, вони необхідні, вважається, то в разі надзвичайної ситуації ці речі можуть бути безполезні. Родинний сервіз брати не варто. Не треба, так. Тому необхідно лише те, що в надзвичайній ситуації допоможе вижити, перечекати той час, коли буде ліквідована надзвичайна ситуація. А що робити тим людям, які, в принципі, нерухомі? Тобто вони або інваліди, або якісь мають обмеження, не можуть вийти самостійно? В разі
от коли ви почули сигнал «Увага всім», то необхідно інформацію цю довести до всіх, до своїх сусідів, угу, до своїх родичів. Тобто необхідно поширити цю інформацію. Не всі люди можуть її отримати, почути. І якщо є можливість, то необхідно надати допомогу своїм сусідам. Для того, щоб евакуюватися, угу, чи в захисну споруду, чи надати допомогу там з поверху людині спуститися і таке інше. Угу. Щодо от евакуації там в укриття, а ще там евакуація з міста, як вона може відбуватися? З залученням ваших спеціалістів, в тому числі, напевно, так? Ну, в разі виникнення, ну, ви розумієте, що це масштабне, наші підрозділи всі будуть займатися ліквідацією безпосередньо надзвичайної ситуації. Тобто, якщо виникла пожежа, то ми будемо гасити пожежу. І якщо людині загрожує, є загроза, телефони 101 телефонують, ми цю інформацію всю узагальнюємо і направляємо підрозділи для того, щоб врятувати людину. Тобто наші підрозділи будуть працювати в посиленому режимі, всі резерви, які у нас є, будуть введені до оперативного розрахунку, і ми будемо намагатися надати допомогу всім. За весь час, коли йдуть такі військові дії на сході країни, так, в Донецькій та Луганській областях, ви також по максимуму були залучені. Тобто так, і в розмінування, і робота з переселенцями, так, і щодо ремонтних робіт. Тобто у вас вже так, є такі багато навичок щодо цього. І, напевно, ви навчаєтесь цьому, так? Ну, необхідно сказати про те, що через Харків прийшло з 2014-2015 році дуже велика кількість, це мільйони людей прийшли через Харків, через місто Харків зі своїми проблемами і своїми... Тобто люди евакуйовувалися, і служба, Державна служба з надзвичайних ситуацій надавала допомогу саме безпосередньо цим людям. І, ну, напрацьований, на жаль, у нас напрацьований дуже великий досвід в цього напрямку цієї роботи. І зараз наші підрозділи, наші фахівці формуються кожного року бригади із будівельників, скажімо, які вміють навички будівельні, і направляємо до Донецької області для надання допомоги населенню там по відновленню житла. І в 2020 році, в 2021 році наші підрозділи направлялись туди і там будували, відновлювали, ремонтували, надавали допомогу для того, щоб люди могли мешкати ті будинки, які були пошкоджені вибухами. Ми їх відновлювали, і криші відновлювали, і вікна, і двері вставляли. Тобто робили все можливе для того, щоб люди подальшому жили в нормальних умовах. І ці роботи наразі продовжуються, так? Ну, взимку зараз вони, угу, там не працюють наші, тому що, ну, взимку ці роботи проводити складно. І плануємо, що в цьому році також продовжимо цю роботу. А щодо розмінування території, де велися там бої в Донецькій, Луганській областях, також проводите розмінування ваші, ну, спеціалісти? Безпосередньо в Луганському гарнізоні ДСНС і в Донецькому гарнізоні, там є у них свої місцеві підрозділи розмінування, які ведуть роботу, дуже велику роботу по, з напрямку розмінування, попередження вибухів. І у нас є центр розмінування міжрегіональний в Харківській області, він розташований. І наші сапери постійно направляються до Луганської, Донецької області і проводять також роботи там з розмінування території, вилучення і знешкодження цих всіх боєприпасів. Я знаю, що робота щодо переселенців проводилася саме і психологом, так, надзвичайно? Так, у нас є підрозділи психологічної допомоги, ми їх залучаємо, вони постійно залучалися. У нас, і ви знаєте, є містечко тимчасового розміщення переселенців, людей, які там проживають. І коли люди потрапили в таку біду, то наші психологи, нашим психологам доводилося дуже багато роботи проводити саме з ними для того, щоб трішки їх стабілізувати, людей.
Наші психологи залучаються на всі надзвичайні ситуації, де люба пожежа, люба аварія, трагедія – це стрес для людей. Тобто люди, які не підготовлені до таких випадків, у них стрес і їм необхідна психологічна допомога. Наші психологи в кожному разі залучаються до цієї роботи і проводять роботу з людьми, надають психологічну допомогу. В принципі, щоб відпрацьовувати всі, ми вже трошечки спочатку поговорили про навчання, так? Але щоб відпрацьовувати всі варіанти надзвичайних ситуацій, які можуть виникнути на території Харківської області, також проводяться навчання. Де безпосередньо? Окрім, наприклад, школи, дитячого садку? Навчання проводяться і на об'єктах, і на підприємствах. Це робота постійна, вона і проводилася раніше, і вона і зараз проводиться, і буде проводитися в подальшому. Тобто діям у нас в Харківській області є служби цивільного захисту, які залучаються до ліквідації надзвичайних ситуацій. Надзвичайна ситуація – це може бути і природного характеру, погіршення погодних умов, повідключалися електроенергію, там, порвало проводи, відключили електроенергію і залучається енергослужба, яка є служба цивільного захисту, тобто на відновлення. Також залучаються наші підрозділи, там є електростанції, які ми надаємо для тимчасового підключення аварійного освітлення. І неодноразово наші підрозділи надавали таку допомогу для відновлення і теплопостачання, і у нас була аварія в дитячому будинку, де вигоріла електромережа, а діткам необхідно було готувати їжу. Ми привезли свою електростанцію, підключили і вчасно приготували їжу і продовжили роботу з відновлення електропостачання стаціонарно. От знаєте, у мене зараз виникло питання щодо, що робити, куди бігти, в яке укриття бігти у разі надзвичайної ситуації. Ми це говоримо про місто, так, чи там про райони, області. А якщо, так, наприклад, бабуся десь у, там, на віддаленішому селі, вона ж, в принципі, буде ховатися у себе в підвалі. Ну, тобто, погріб – це також. Це правильно. Так. Це мається на увазі, також можна використовувати як укриття. Тобто їй не потрібно бігти кудись там до сусіднього села, де є таке спеціалізоване укриття? Ні, от, підвали, погріба, їх також можна використовувати як найпростіше укриття від уражень. От ви говорили там на початку програми, що є багато інформації в інтернеті щодо там екстреної валізи. В інтернеті насправді дуже багато інформації. Як все ж таки відрізнити те, що потрібно, а те, що не потрібно знати? Бо ця інформація, вона і поширює, в принципі, ту паніку, про яку ми спочатку заговорили. Тобто, як зрозуміти, що ця інформація, вона є там офіційною і вона відповідає дійсності? Що потрібно брати у валізу, а що не потрібно, там сімейний сервіс брати родинний. Ну, я вже казав, що такі пам'ятки розроблені, підготовлені. Тобто в пам'ятках це є? В пам'ятках є. Тобто і кожна людина повинна для себе зробити, ну, індивідуально, визначити, що необхідно, що їй буде вкрай, що для неї це буде вкрай необхідно. Ну, ще раз кажу, ми в пам'ятки те, що безпосередньо допоможе вижити в складних умовах. В разі відключення тепла, в разі відключення води, електроенергії. Тобто необхідно жити в таких умовах, і щоб у вас під рукою було все те, що вам допоможе в таких умовах переждати ту ситуацію. Ну і наостанок можемо сказати, як не панікувати, як взяти все ж таки себе в руки, якщо буде такий сигнал, оповіщення і треба буде вислухати, що ж відбувається і так далі. Ну, ви як людина, яка неодноразово проходила це у навчаннях. Ну, на жаль, не лише в навчаннях. Не лише навчаннях, я розумію. Паніки взагалі не повинно бути. Паніки – це найбільший ворог, який тільки може бути. І для того, щоб не було паніки у людей, паніка, вона виникає тоді, коли не розумієш, що відбувається, і не розумієш, що тобі необхідно робити. І для того, щоб цього не було, необхідно цікавитись, що може бути, визначити, де місце, куди необхідно можна укритися, де підвал, чи сховище, чи
Тож, як я вже казав, станція метро для того, щоб уникнути ураження елементами надзвичайної ситуації. Це можливо, чи пожежа, чи забруднення, чи вибухи там, і таке інше. І бути готовим до розвитку будь-яких ситуацій. Якщо підготовлений, якщо знаєш, якщо розумієш, що відбувається, якщо є інформація, то паніки не повинно виникати. Тобто головне бути проінформованим. Так. Анатолій Олексійович, я дуже вам дякую і бажаю нам всім, щоб не було привідів збирати екстерну валізу нам. Я вважаю, що у нас привідів не буде, але до любого розвитку подій ми повинні бути готові. Дуже вам дякую. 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 Це була «Точка зору». У гостях у нас сьогодні був Анатолій Торяник, заступник начальника головного управління Державної служби з надзвичайної ситуації в Харківській області. Бережіть себе і до побачення.